ваш центр працює зараз в умовах карантину. Ми знаємо, що соціальні працівники продовжують свою роботу нелегку в нинішніх умовах. Я дякую, що ви звернули увагу. Дуже приємно, що наші ЗМІ спостерігають за нашою роботою, що це видно. Так, фахівці соціальної роботи не тільки не пішли на дистанційну форму, а навпаки отримали більше навантаження. Тому що щотижнево ми маємо інформаційний звіт про нашу проведену роботу щодо відвідування родин в період карантину. Родини, які підпадають під наше інспектування і відвідування, це всі потенційні родини, які можуть в даному періоді бути в складних життєвих обставинах. Починаючи від дітей, які були в інтернатних закладах, або як їх називає омбудсмен, місця неволі, не свободи. Це діти, які зараз перебувають вдома з батьками. Як перебуває їх період вдома, як вони, чи є їм що їсти, чи вони в безпеці, чи є для них необхідні умови перебування. Також родини, де виховуються діти з інвалідністю. Також родини, де діти з числа опікунських, з числа дітей з сирі. Одним словом, ми маємо ще таку категорію, як переселенці або ми внутрішньо переміщені особи. Ми маємо категорії наших учасників АТО, ми маємо категорії наших молодих осіб з інвалідністю. На даний момент Центром соціальних послуг сім'ї, дітей та молоді дистанційно супроводжується 117 родин. Щотижнево ми відвідуємо кількість родин від 30 до 40. Ми виявляємо кризові ситуації. В мобільних бригадах, які відвідують родини, у нас є психолог, у нас є фахівець з профілактики і попередження домашнього насилля і фахівець соціальної роботи. Тому що коли ми приходимо в родини, ми стикаємося не тільки з фізичним інколи насиллям, а й психологічними травмами і депресіями. І наша підтримка, і наша роль тут також важлива для родин. Так, ми працюємо і ми працюємо щоденно. Ми спілкувалися з керівником соціального гуртожитку, який знаходиться у нас в Куту. В них є потреба в одязі, в їжі. Ну, вони викладали принаймні такі пости. Як в сім'ях кризових вони є соціально вразливими? Чи є зараз потреба допомагати матеріально цим родинам? Робити? Так, є. Ми виявляємо такі родини. На даний момент у нас є сталі стосунки з нашими благодійниками і благотворниками, які допомагають родинам, і вони відгукуються на наше звернення. Звичайно, було би добре, якби ми сформували в місті такий стабілізаційний фонд, щоб не тільки благодійники, а й держава не тільки піклувалася про родини нашою роботою, а й ще змогла сформувати певні харчові набори для таких вразливих сімей. Тому що психологічно ми надаємо першу допомогу. Да, ми стабілізуємо фон, коли бачимо, що є певні загрози або травматичні синдроми. Але коли родина стикається з відсутністю коштів для існування, коли більшість із родин СЖО і малозабезпечених отримували підробітки і жили за ці гроші. Ну, наприклад, якщо в родині мама торгувала левертою, і зараз вона цього не робить, а в неї 4 дитини. Приходимо, і вона має тільки якусь лапшу для дітей. Ми розуміємо, що це не достатньо для формування і здорового життя дітей, і взагалі для харчування. Да, ми звертаємось безпосередньо благовість і пастор Коваленко, вони підтримують нас і адресно допомагають цим родинам, які ми виявили.
Ми дуже вам дякуємо за інформацію, спробуємо долучити до цього більш суспільства в нашій Смілі. Можливо, нас почують, максимально спробуємо донести інформацію. Крім того, на соціальний гуртожиток ми також звертались до благодійників. Ми були місцем, коли куди звозили певні продукти, щоб потім передати, ми всі могли доїхати в місце, де знаходиться соціальний гуртожиток. Але це разово, і нам ще до кінця місяця з вами перебувати в такій ситуації, тому будемо раді, якщо родини отримують допомогу. Хоча ми можемо сказати, що те, що ми зараз маємо, ми маємо речами допомогу. І до нас приходять родини і беруть одяг для дітей, беруть одяг для себе. Цю послугу, кімната других рук, яка в нас постійно діє, ми продовжуємо надавати родинам.